Люди, які співають для вас. 20 років музики у моїй програмі. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Від щирого серця вітаю усіх артистів, музикантів ансамблю народного танцю «Назбручанка» з ювілеєм. Миру, здоров'я, міцного тепла, любові. Сьогодні в гостях у «Галкліпу» заслужений працівник культури України, керівник ансамблю народного танцю «Назбручанка» Ігор Николишин. Залишайтесь на нашому каналі. У моїй програмі. Щиро радий бачити тебе, друже, у себе в програмі. Вітаю з ювілеєм. Здоров'я, міцного, радості, перемог, світлих натхнення. Ігор, я знаю, нещодавно ви повернулись з Києва, де стали переможцями всеукраїнського конкурсу фестивалю народної хореографії імені Вірського. Щиро вітаю з перемогою. Як все відбувалось? Спасибі за вітання. Дійсно, це такий момент в житті колективу досить яскравий і визначний, тому що колектив готувався до цього конкурсу впродовж 2,5 років. Власне, сам конкурс тривав стільки часу. Спочатку відбіркові тури проходили. Тобто поетапно? Так, так. Спочатку відбіркові тури. Тернопільська область відбірковий тур проходила у Львові на сцені Львівської опери. Після чого колектив був визнаний для участі у третьому турі. Власне, в Києві, в палаці. Вже всеукраїнському? Так, так, вже в заключному турі. Ось. Скажу, що нелегко було, далеко нелегко було в плані підготовки. Настроїти колектив на відповідний емоційний стан, на технічне виконання колективу, підготувати програму на належному рівні. Ну, але дякуючи Богу і відношенню кожного артиста до мистецтва, в якому вони перебувають, мистецтва танцю, ми це зробили. У моїй програмі. Thank you.
не тільки нам приємно було отримати таку нагороду. Нам теж було приємно. Спасибі. Але ще більше приємне це визнання, яке отримав колектив усієї хореографічної спільноти України нашої. За нас Бурченко заговорили на досить серйозному рівні від півночі до півдня, від заходу до сходу. Це, власне, один із тих пунктів моєї програми, з яким я приходив на роботу в колектив. Якщо пригадуєш нашу першу розмову, перші наші зустрічі. Я пригадую, перепрошую, в якому стані була Анна Збручанка, коли ти вперше побував у мене в програмі. Ми говорили, власне, наскільки змінився колектив з того часу. Славне ім'я Анна Збручанки повертається, його врешті розчути в Україні. Ми повертаємо собі ті позиції, які були згубили. Як змінився колектив з того часу? По-перше, дух колективу міцнішим став. Технічно колектив теж виріс. Здійснюємо нові постановки, окремі хореографічні, цілі хореографічні вистави. Це так само і самим артистам цікаво працювати, ну і глядачу приємно бачити якісь новинки в програмі. Якийсь результат. Так, звичайно. Оновлюється склад. Багато приходить молодих талановитих артистів. Ми маємо ще таку хорошу допомогу з боку Трибулянського вищого училища культури. Власне, відділ хореографії Трибулянського вищого училища культури. Це ваш резерв? Так, звичайно. І одні з кращих наших випускників нашого училища йдуть на роботу на Збручанку, залишаються в колективі. Правда, немало і шукають якесь краще місце роботи, переходять в інші колективи, але в основному залишаються в ансамблі на Збручанка. Працюємо, не знаю, думаю, що вдасться цей дух, який зараз панує в колективі, зберегти і його розвинути. У моїй програмі поговоримо про ювілей, про концерт, який відбувся на сцені найбільшого палацу на території нашого краю, на сцені Палацу культури Березіль. Про концерт, про ювілейний концерт на Збручанки, про вечори на хуторі біля Диканьки. Знаєш, Толі, я спочатку хотів би подякувати керівництву Палацу культури Березіль, зокрема директору Олегу Феофановичу, за те, що він знаходить всі можливості для того, щоб створити якнайкращі умови для колективу нашого щодо підготовки до святкування і самого свята. Він, не знаю, людина від Бога. Пан Олег дуже добра людина. Надзвичайно добра людина, так. Потрібен нам хореографічний зал, будь ласка, працюйте, творіть, займайтеся. Потрібна сцена, будь ласка, працюйте, займайтеся. Ми дуже йому дякуємо за це. Підготовка була складною найбільше в чому? В тому, що за нашими задумами було запросити на цей півстолітній ювілей колективу бувших артистів. Ми старалися нікого не забути, всіх уважити. І хочу сказати, що всі, хто залишився на Україні, всі відгукнулися і навіть самі телефонували, дзвонили. Ми хочемо приїхати. Це частинка їхнього життя, Нацбручанка. Звичайно. І приїхали люди, нам дуже приємно з ними поспілкуватися, зустрітися і так же само приємно показати якісь нові напрацювання, нові надбання колективу. Я думаю, що їм приємно було. Чому саме вибрали вечори на хуторі біля Диканьки? Були різні версії, як побудувати програму. Одна із версій була створити перше відділення нової програми танцювальної, друге відділення
будемо так казати, стара програма. Ну, за браком часу ми не встигли підготувати 5-6 нових танцювальних номерів, тому що ми вже говорили про конкурс Вірського, а він вимагав, підготовка до конкурсу вимагала дуже... Достатньо потужної, так. Звичайно, підготовки. Тому з цим варіантом ми, як кажуть, не справились. Другий варіант був поставити хореографічну виставу Роксолана. Також забракло часу. Це цікаво. Так. Ну, я думаю, що в перспективі у нас буде і ця вистава. От. Ну, зупинилися на деканці. По-перше, свіжий матеріал. Він йде не в звичній, не в концертній формі, а в формі вистави. Мало хто з глядачів зміг побачити уже це дійство на сценічних підмостках. Ось. Тому ми зупинилися, власне, на деканці. Але ще попри це є нова постановка, постановка танцю «Дзюмбалики», танець побудований на основі фольклорного матеріалу Борщівського краю нашого. Там же підібраний і костюм, зібрані музичні теми на основі яких уже наш товариш, наш композитор, наш прекрасний... Наша легенда. Так, Микола Миколаївич Шамлі зробив, написав музику до танцю, зробив оркестровку, аранжував, і вже звучить його музика у виконанні нашого оркестру. У моїй програмі. В цей час, коли за 50 років ансамбль танця «Назбурчанка» створила стільки творів на місцевому мелосі, танці всі побудовані, ну, починаючи з того, коли починав Олександр Володимирович Данічкін, заслужений артист України, створив танці такі, як «Вихиляс», «Чабани», які вийшли в Золотий фонд України. Можна згадати Юрія Паца, який теж зробив велику справу. А з приходом Ігоря Николишина ми побачили 50-річчя, величаве дійство, я так би сказав. Я хотів би, так як старейший колись починав, 63-го року в ансамблі танця «Назбурчанка», мені дуже приємно все це було бачити. Я хочу всіх вітати від душі артистів, хореографів, балетмейстерів, дирекцію, управління культури з тим, що провели дуже чудово. Я би сказав, сильно провели 50-річчя. Я думаю, що люди, які були присутні в залі, отримали колосальне задоволення. Як прийшов Николичин Ігор Олексійович, молодий, молода людина, творча, дуже творча людина. Мені він сприймається, ну, як, якщо в музиці казати, там, нота до ноти, так я людина до людини. Як взялися ми робити вечори, верніше, він послухав музику і загорівся побудувати цілу виставу. І мені він імпонує тим, що він, ну, так відчуває музику, кожне відхилення там в музиці якесь буває, ну, він то показав, ну, колосально. Всі образи. Ігор – це для мене, я знаю, перший раз. Ну, я згадую, наприклад, як і Олександра Валерійовича Данічкіна, коли він будував танець, то він все розповідав мені. От там вона виходить, він виходить. Я це все мав знати. В нього зошит такий спеціально, він все то розписував. Ну, і Николишин, як послухав музику, дзвонить. От мене тут так, тут так. І коли завершилось вже, коли він завершив постановку «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», це відбулося, наприклад, в прошлому році в філармонії, я побачив, що це дуже-дуже велика творча людина. Мені би, я думаю, що ми з ним ще будемо
дещо робити, працювати над танцями, то він дуже молодий хлопець, у нього багато енергії, багато творчих замислів. Хочу ще раз поздоровити вас. Артисти, не здавайтесь, працюйте, бо то ваша справа. Творчих успіхів на довгі роки вашого життя. У моїй програмі.
артистам хочу побажати і надалі віри. Віри в краще майбутнє, віри в себе, віри в те, що вони роблять, що вони творять. Ну і, звичайно, здоров'я, що нам настільки потрібно щодня. А глядачам хочу сказати, що прекрасніша програма «Галклип», яку ми всі дуже любимо. Любіть і надалі. Тут ви побачите, почуєте багато цікавого, нового. Будьте здорові, мрійте. Мрії збуваються. Віри, надії, любові, вдячних глядачів. Мені було приємно в черговий раз тобою побачитись. Я дякую небесам, що такі люди є посеред нас на землі. Сьогодні в гостях у «Галкліпу» був заслужений працівник культури України, керівник ансамблю народного танцю «Назбручанка» Ігор Николишин. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.